Місцеві жителі кажуть, дорога між селами Жнятино та Горонда була в жахливому стані, що викликало чимало незручностей. Дуже було складно цією дорогою, дуже. Взагалі не можна було проїхати до Жнятина. Цей участок дуже погано, і там далі йде погано. Тож ремонт цієї ділянки автошляху місцеві чекали з нетерпінням. Розпочати роботи повинно було дорожнє підприємство «Алькор». Однак на початку вересня місцеві жителі повідомили органи влади, що підрядник роботу навіть не розпочинав, розповідає заступник голови Закарпатської ОДА. Нами було оголошено тендер на 127 мільйонів для ремонту всієї ділянки цієї дороги. Тобто це близько 22 кілометрів. І у липні відбувся аукціон, у якому виграла компанія, яка надала рекордну знижку системі «Прозоро». З 127 мільйонів вона опустилась до 77 мільйонів. Тобто знижка складала більше 50 мільйонів. І перша ділянка, яка мала бути побудована, саме ця ділянка, її вартість була приблизно 10 мільйонів гривень. Роботи мали бути виконані до кінця серпня. Очільники влади намагались тримати зв'язок з підрядником, неодноразово направляли приписи до підрядника, але той ніяк не відреагував, каже Віталій Цвігун. Після огляду абсолютно нерозпочатої будівництва дороги надав доручення службі місцевих автомобільних доріг Закарпатської області розірвати договір з підрядником та приступити до швидкого виконання будівництва і ремонту цієї дороги. При попередньому візиті на вказаний об'єкт з головою облдержадміністрації було отримано доручення розірвати договір з підрядною організацією, яка неналежно виконувала свої договірні зобов'язання. Після цього нами в найкоротший термін було проведено переговорну процедуру, укладено договір з новою підрядною організацією, та в термін 10 днів фактично були виконані всі роботи, які попередній підрядник тягнув 3 місяці, і навіть нічого не було зроблено. Дорога була в ганебному стані, розповідає Євген Савельєв. Проте це не завадило йому, як новому підряднику та його команді, виконати швидко та якісно ремонтні роботи. Існуюча дорога була в жахливому стані, складно було сюди підвозити матеріали. Дуже довго їхали машини, бо їдеш на перші передачі. Протяжність цієї ділянки 1,8 кілометра. Від початку робіт першого дня до влаштування розмітки пройшло 10 днів. Ця ділянка дороги стала першочерговою, проте на цьому обіцяють не зупинятись.